Сили оборони України продовжують наближати нашу перемогу. Попри постійний натиск росіян на Східному фронті, українським оборонцям вдається не тільки відбивати штурми, а й звільняти населені пункти. Докуповано Андріївку і продовжуються бої за Кліщіївку. Це села поблизу Бахмута. Чому їх називають ключем до окупованого міста? Поговоримо про це з Родіоном Кудряшовим, майором, заступником командира з 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Саме цей підрозділ офіційно повідомив про звільнення Андріївки. Пане Родіоне, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я вам та глядачам. Пане Родіоне, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація біля Бахмута? Зараз на околицях Бахмута, на фланзі Бахмута, безпосередньо в зоні відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України. Нам вдалося оволодіти населеним пунктом Андріївка. Це селище зараз знаходиться під обороною Збройних сил України. Ми розвиваємо оборонні рубежі і успішно на сьогоднішній день відбиваємо контратаки і спроби противника поновити втрачене положення. Наскільки я розумію, саме в Андріївці нашим військовим вдалося оточити угруповання військ росіян і, власне, таким чином деокупувати цей населений пункт. Розкажіть, будь ласка, завдяки чому це вдалося? Вони не очікували взагалі, що от наші дії можуть бути такими? Заходи, які ми проводили в Андріївці, це безпосередньо унікальні заходи, які вбирають в собі всі зразки військового мистецтва. Нам вдалося в цей день не тільки в лоб штурманути селище і оволодіти, а й зробити певне кольцо і замкнути це кольцо, що дозволило нам не тільки ліквідувати особовий склад ворога, а й ліквідувати і керівний склад ворога, тобто керівний склад 82-ї бригади. І у тому числі взяти полонених з керівного складу. Це велике досягнення. І зараз ці військовослужбовці, які опинилися в нашому полоні, будуть передані відповідальним органам і надалі будуть виміняні на наших офіцерів, які знаходяться, на превеликий жаль, в полоні у Російської Федерації. А розкажіть, будь ласка, детальніше, от, власне, про втрати ворога в Андріївці і скільки вдалося взяти в полон цих окупантів, і що вони розповідають? Ну, щодо втрат, давайте скажу так, самі мінімальні мої скромні підрахунки дозволяють сказати, що 82-га аеромобільна бригада Російської Федерації повністю знищена на теренах Андріївки, безпосередньо в селищі. Це достатньо велика кількість військовослужбовців зі сторони агресора, які не стануть ніколи в строю, тому що вони опинилися в форматі 200-х чи 300-х. Тобто сама бригада повністю знищена. І щодо керівного складу, було ліквідовано 3 командири батальйонів цієї бригади і один командир батальйону є в полоні, що є теж великим досягненням і повністю втратою управляємості саме цієї бригади Російської Федерації. А щодо Кліщівки, яку от ми звільняємо метр за метром, на жаль, ці метри даються нам дуже тяжко, але все одно даються. Які сили туди зараз кинув ворог, що там відбувається? Скажу наступним чином, щоб не розкривати, скажімо так, всі карти і не розкривати всі досягнення по Кліщівці. Ситуація залишається бути динамічною безпосередньо в Кліщівці. Ворог постійно хоче створити напруження саме на цьому форматі, на цьому клаптику, але Збройні сили успішно відбивають всі ці атаки і всі ці наснаги ворога щодо певних кроків вперед. На сьогодні ситуація дуже напружена, і саме виходячи з цього, ворог підкидає дуже багато резервів, намагається втримати. Але скажу так, що все в наших руках, і саме головне, що ініціатива в наших руках. Ініціатива – це є контроль над переднім краєм, контроль над логістичним сполученням, і у тому числі над передкиданням резервів. Тому ситуація залишається бути динамічною. Я гадаю, що так чи інакше ми її перекусимо, але на сьогодні поки що частково ворог володіє Андріївкою. Кліщівкою, так. Ви кажете, що вони постійно йдуть в штурми. Що це за штурми? От як це було в Бахмуті, ці м'ясні штурми?
Дивіться, да, ворог застосовує свою, скажімо так, свою привілегію, да, в тому, що він має великий особовий склад, велику кількість мобілізаційного потенціалу і весь час використовує таку тактику, як волнові атаки. Тобто група в форматі відділення, взводу, роти чи навіть батальйону, коли розбиваються наші оборонні рубежі, в них є змога підкинути ще таку. Пане Родіоне, а які втрати росіяни? Пане Родіоне, які втрати росіяни несуть в Кліщівці і в живій силі, і в техніці? Скажу за весь відрізок, за весь фланг Бахмуту, конгломерацію населених пунктів, таких як Кліщівка, Андріївка та Курдюмівка, ворог в цьому напрямку вже втратив декілька бригад. У тому числі і 82-ту бригаду, яку знищила безпосередньо 3-я окрема штурмова бригада Збройних сил України. Тому ті втрати, які ворог несе на цьому відрізку, вони досить великі для нього. Але варто не забувати про те, якою ціною нам дається безпосередньо ці кроки вперед і звільнені наші метри і кілометри і населені пункти нашої землі. Це втрати серед нашого особового складу. Тому що наші військовослужбовці, вони є важливішими. Ось, користуючись нагодою, хочеться відмітити всіх військовослужбовців, сержантів, солдатів та офіцерів, які безпосередньо зараз виконують бойову задачу і дають гідну відсіч противнику, виконуючи задачі щодо стійкої оборони і щодо штурмових дій. Пане Родіоне, продовжуючи цю тему, як закріплюються наші хлопці на нових позиціях, чи є можливість там закріпитися? Можливість є, але ви повинні розуміти, я вам поясню, щоб і всі цивільні глядачі це розуміли. Ворог зробив все, щоб ускладнити нам роботу. Це починаючи від комбінованих, замінованих полів і стежок, це безпосередньо зруйновані фортифікації. Тобто в таких населених пунктах, як у тому числі Андріївка, не залишилося жодної домівки вцілілої. І це дуже ускладнює безпосередньо формат захисту. Також ворог постійно застосовує велику кількість засобів і артилерійських боєприпасів, що теж ускладнює закріплення. Але тим не менш, наші хлопці роблять подвиг і гідно несуть виконання служби і стійку оборону. А як діє ворог після наших вдалих наступальних дій? Ну, здебільшого ворог тікає. Ви розумієте, що ворог починає тікати, коли ми починаємо тиснути, коли ми застосовуємо артилерію, коли ми застосовуємо техніку, коли безпосередньо наша піхота йде вперед. Саме це змушує ворога покидати свої позиції, здаватися в полон. Ну і те вогневе ураження, яке ми застосовуємо на передньому краї, не залишає ворогу шансів. Але, знову ж таки, все це комбінована робота Збройних сил України. Вдале керівництво, вдале планування, вдалі заходи піхоти. Це дуже велика робота, за яку я дуже вдячний всім. Пане Родіоне, ви там знаходитесь на нулі, і я впевнений, що кожного дня бачите, як і діє ворог, і їх моральний дух, і, можливо, навіть чуєте в радіоперехопленнях, от що вони говорять. І на вашу думку, далі окупанти готові все-таки наступати, чи все-таки вже відступати? На сьогодні я бачу те, що ворог робить все для того, щоб триматися на тих позиціях, на яких він є. Він скаженіє від того тиску, який Збройні Сили організовують в напрямку ворога. Але ми повинні розуміти, що, ще раз хочу повторити це, що ворог має певні переваги, у тому числі переваги серед особового складу. Їх дуже багато, багато тих орків, яких вони посилають, у тому числі на убій. Тому їх моральний стан, він пригнічений, але їх керівництво робить все для того, щоб хоч якось стримати цю ситуацію. І поки що в них це виходить. А чи підтягують вони ще от резерви і живої сили, і техніки? Чи є в них от такі можливості? І скільки зараз біля Бахмута може стояти от контингент ворожої армії?
Вони роблять все, щоб не втратити свою, скажімо так, медійну опору. Безпосередньо це Бахмут. Вони дуже багато говорили про Бахмут, говорили про те, що це їх здобуток. Вони зрівнювали охоплення Бахмуту з охопленням Берліну в 44-му році. Тому для них дуже важливо саме ця точка, і вони роблять все, щоб підкидати будь-якої якості резерви. Чи то з тилових підрозділів, чи то свіжомобілізованих, чи то регулярників Російської Федерації. Пане Радіоне, от ви кажете, що нашим бійцям через те, що росіяни сильно укріпилися, через замінованість територій, важко дається просування вперед. От ви, як військовий, ви бачите всю цю ситуацію. Чого нам зараз не вистачає на фронті? Чого потребують більше за все зараз хлопці? Ну, безпосередньо це озброєння. Дуже важливо сьогодні це мати таку кількість засобів і таку кількість боєприпасу, щоб мати певну, не те, щоб паритет на передньому краї, а мати певну перевагу. І в цьому форматі нам потрібно нарощувати. Звісно, я як військовий скажу, що тільки озброєння само по собі не воюють. Воюють оператори, воюють екіпажі, воюють безпосередні люди. Також для цього потрібен час на підготовку. Цей цикл дуже такий потужний, дуже великий для того, щоб поставити той чи інший формат засобів для укомплектації переднього краю. Тому зараз Збройні сили України з початку широкомасштабного вторгнення роблять неймовірне. Вчаться, по-перше, знаходять засоби, вчаться працювати на цих нових засобах і безпосередньо застосовують ці нові засоби, починаючи від труб РПГ типу НЛАВ, закінчуючи сучасним артилерійським чи безпілотним озброєнням, яке допомагає виконувати задачі. Тому в цьому напрямку нам потрібно тільки нарощувати. І дуже багато безпосередньо залежить від нас, від наших партнерів і від нашого політичного керівництва, яке веде з ними переговори. Пане Радіоне, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Бережіть себе. Будемо на зв'язку. Дякую. Я нагадаю, це був Радіон Кудряшов, майор, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.